Поблизу траси на Липинського кипить робота. Працівники вже завершують монтувати шумозахисний екран. Полікарбонатні плити встановлюють у металеву конструкцію. Це 9 метрів. Це за сьогодні закінчите? Так, сьогодні до вечора закінчимо. Цей екран мали закінчити ще у листопаді 2015 року. Однак заморозили об'єкт через підрядника, який кинув роботу на півсправі. Тож закінчувала екран вже інша фірма. 150 метрів завдовжки та 3,5 метри завишки захищають приватну школу та міський садочок від шуму. Коли пожежні їхали, коли їхала швидка допомога, часто їздять мотоциклісти. Оце найбільше от дітей із збудоражувало. Зараз є на шум є трошки менший, є менше. Просто навіть відчувається? Відчувається. Відчувається і діти спокійніше почали спати і краще. Тим часом на об'єкті залишилось зробити дрібниці. По закінченню всіх робіт, тобто по закінченню самого монтування, ще там мають бути вирівняні газони, мають бути висаджені певні, досаджені певні рослини, тобто це в комплексі буде робитися. Та? І власне, що ще завершуватися буде ще ворота з тої сторони, щоб був заїзд. Також підрядник доставить полікарбонат, де його вибили хулігани. Шумозахисні екрани з'являться і на інших об'єктах. Зараз у міськраді розробляють відповідну програму. Ірина Панчишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.